19 июля 2013 года в Киеве общественное движение «Украинский выбор» совместно с Украинской Православной Церковью проводит совместную научно-практическую конференцию, посвященную 1025-летию крещения Руси. Конференция приурочена к 1025-летию крещения Руси. Это знаменательное историческому событию в жизни всего нашего украинского народа, в событию не только украинского народа, а и народов и Белоруссии, и России, и народов в Казахстане, очень много православных. Крещення Русі змінили характер відносин між сусідніми славянськими народами. Можна сміливо стверджувати, що усвідомлення славянської єдності виникло лише завдяки і разом з християнізацією. Єдині віра і культура, єдині богослужбова і літературна мови об'єднали строкатий славянський світ у єдиний цивілізаційний простір із спільними інтересами і спільним майбутнім. Відзначення Дня Хрещення Русі трьома братерськими народами – українським, російським, білоруським – підтверджує, що ця духовна єдність, що пронесена крізь віки, і сьогодні є однією з найважливіших засад міждержавного спілкування. Хрещення Русі є певною моральною і духовною константою, на яку множаться всі суспільно-політичні процеси, що відбуваються протягом століть в історії наших держав. Я вчора брав благословення Блаженнішого на військову православну експедицію шляхами Хрещення Русі, яка починається сьогодні. 8 чоловік, я і голова військового відділу, архімандрит Лука, заступник протерія Віктор Яценка, генерал Степаненко, три полковники, капітан другого рангу, одночасно полковник міліції. Летимо до Афін, зустрічаємося з керівництвом церкви, отримуємо благословення, святині служимо в таборі, де будуть молитися військовики з дружинами, священники військові, це з нагоди нашого приїзду. Потім Стамбул, Константинополь, зустріч, можливо, з патріархом Вселенським буде, благословення. І морем, святинями з-під прапорами Візантії, Греції, України, Росії, Білорусі, можливо, Молдови, до Херсонесу, до Севастополя. Там будуть військовики зустрічати нас, хресна хода містом. Все має бути яскравим. Це не реконструкція тих подій, а просто гарна ідея з'явилася, Блаженніший благословив, тому ми враження свої викладемо після повернення. І Блаженніший благословив мене на сьогоднішню зустріч. По просьбі учасників конференції владика Августін також прокоментував тему вступлення України в Європейське сообщество і Таможенний Союз. Відносно Європи і Митного Союзу, це ж не таке просте питання. Треба, як казав Кузьма Прутков, дивитися в корінь. Є таке поняття сватання, і воно дуже вдало використовується, коли йде мова над темою. Європа сватає Україну. Так от подивіться, у матері є дві дочки. І питає мати старшу дочку, ти вже вирішила заміжити? Два хлопці з тобою вбиваються. Каже, так, мама, я вирішила йти за Івана. А чому? Я його кохаю. Ну, він же такий небагатий. Він взагалі, як далі будете жити, де будете жити? Ні, мам, я його кохаю. Ми кохаємо додому. Друга доця, Оля, ти як? Та йду за Петра, чому? А він хороший хлопець. Він до мене добре ставиться. У нього гарна робота. Він мене обіжати не буде. З ним ніде сором не буде. Ти його любиш? Мама, при чому любов? Хто з них прав? Обоє праві, але хто що шукає? І в Україні в тому і справа, що визначені наші орієнтири, наші смаки, наші вектори тим, хто чого хоче. Мотивація в Європу, як казали, демократія розвинута, безпека, цікаво від кого безпека, і будемо багато жити. Мотивація зрозуміла. Хто хоче, так би мовити, бути разом з моїми братами. Ми одної крові, ми одної купелі, ми одної віри, у нас одна доля. От як поєднати це, як переконати? Це ж даремно переконати дівчині, яка каже, при чому тут любов, мам? Він хороший хлопець.
Я буду за ним, як за камінною стіною. І як переконати ту дівчину, яка йде за бідну маму, де при чому, я люблю його, без нього не можу. І тому ми не повинні товкти воду в ступі, а думати, як це можна поправити, як знайти спільні якісь точки дотику. Український вибір починається і мусить починатися з православного вибору. Владыка Августин выразил готовность к совместной работе с общественным движением «Украинский выбор» по восстановлению в украинском обществе православно-славянских ценностей. Мне приятно зазначити, що зібралися дуже різні люди, але головне не байдужі. І, можливо, саме в цьому буде полягати і запорука успіху, дискусія, щоб шукати найбільш сприятні варіанти вирішення нагальних проблем в житті суспільства, держави, багато треба працювати. Зараз той випадок, коли я сказав би, треба засукати рукава, в прямому розумінні слова. І популізм вже не працює, та й не передвинув. Я думаю, це шанс для українського вибору підтвердити те, що і назва вдала, і вона зобов'язує до серйозної роботи. Я готовий з обласенням Блаженнішого співпрацювати.